Сьогодні 6 квітня 2020 року, перший день дії вже знаменитої постанови Кабміну номер 255, яка забороняє із цього дня людям бігати, займатися фізкультурою, гуляти в парках, дихати свіжим повітрям. Ну, правові аспекти прийняття цієї постанови я сильно заглиблюватися не буду, ну, тому що вже, я думаю, буде безліч судових позовів, і по яких її в кінці кінців скасують, або просто відмінять карантин. Я трошки поговорю про здоровий глузд. Ну ось дивіться, аналізуємо ми цю постанову з точки зору здорового глузду. Вона нам забороняє займатися фізкультурою, дихати свіжим повітрям, гуляти з дітьми, але вона чомусь не забороняє продаж алкогольних напоїв, табачних виробів. Ті люди, які прийняли цю постанову, стверджують, що вони піклуються про моє здоров'я. А я стверджую, що вони брешуть. Вони піклуються про свою шкуру. Тому що якби вони піклувалися про моє здоров'я, то вони б заборонили продавати тютюн на час карантину, заборонили продавати алкоголь і навпаки забезпечили б мене, інсулінозалежну людину, інсуліном. А інсуліну немає. Тобто вони убезпечують мене від якоїсь незрозумілої мутної хвороби, але не убезпечують від хвороби, яка загрожує моєму життю. Так от, реагуючи на цю абсурдну, маразматичну, ідіотську постанову, я вирішив перевірити, а наскільки вона взагалі реальна для впровадження. Ну от, в цій постанові сказано, що я не маю права гуляти по берегу річки, по лісопосадці, по парку, окрім випадків супроводу домашніх тварин. І ось, дивіться, ось зі мною Жоржик. Наш главний герой, він уже набив собі защитні мішочки. От скажіть, будь ласка, в постанові написано, окрім вигулу домашніх тварин. Дивимося законодавство. І що там написано? Там написано в законодавстві собаки, коти та інші домашні тварини. Жоржик – наша домашня тварина. Отже, я маю право безборонно з ним гуляти. Я буду з ним гуляти. Більше того, я буду займатися фізкультурою. Я встаю 5 ранку і бігаю по вулицях без маски. Тому що маски, як стверджують носіння постійної маски, як стверджують лікарів, а не чиновників Кабміну, жоден з яких не працював в справжній лікарні, не працював лікарем. У нас міністр охорони здоров'я взагалі не зрозуміло, звідки взявся. Так от, вони стверджують, що постійне носіння маски шкідливо для здоров'я, тому що там накопичуються інфекції. Але я не буду аналізувати це. Я хочу звернутися до людей. Люди добрі, будь ласка, керуйтеся здоровим глуздом. Я не закликаю нікого повторювати свої подвиги. Тому що, ну, я зможу відстояти свої права і довести в суді свою правоту. І всі ці протоколи, які можуть на мене виписати, безумовно, я їх скасую через суд. Але, ну, навіщо вам іти на рожон, тратити свої сили і час на те, щоб судитися? Але все ж таки, якщо ви потрапите в схожу ситуацію, то, будь ласочка, ведіть себе коректно з співробітниками правоохоронних органів. Поліцейські, як і ви, залякані, налякані і не знають, що робити. Знаєте, оцей секрет оцих всіх постанов мені видав один із посадовців, який просив його не називати, ну, я не підставляю людей, він сказав. Я кажу, ну все ж це незаконно, все це неправильно і нелогічно. Він каже, ну ти розумієш,
наших дураків, якщо не налякати, то вони не зрозуміють. Ну, скажімо так, дивлячись на пустий з П'ятниці берег, я тут буваю кожного дня, то людей таки налякали. Але вибачте, а як буде з тим, хто не боїться і хто розумний? І найголовніше, по теорії, по книжці, ну, Конституція називається, гарантом моїх конституційних прав є президент України. А на практиці